Хлопцям зі станції «Дунаївці» усе під силу. У футбол грають з маличку, тож зі шкіряним м'ячем на «ти». Гарну гру показали цього разу, утім суперник виявився сильнішим. Матч з командою лісоводів Городоцького району відбувся з рахунком 3-5. Був нормальний футбол, нормально зіграли, команда була сильна, достойна. Все було нормально, все йшло за правилами, нам подобалася гра. Сили не було такої мощної. Вона була сильніша команда, ми будемо старатися, щоб виграти, щоб перемагати далі. До останнього надії на перемогу не втрачав і наставник дунаївчан. Утім, запевнив, головне – участь. Рівень такий ще не дуже, але все в них впереді, молодці. Головне, що стараються і хочуть грати. Це саме головне. Хлопці з Городоцького району не залишили ніяких шансів суперникам завдяки згуртованості і зіграності. В школі почали грати на змаганнях, відтоді є команда. У цих футболістів великий потенціал. Для свого рівня, для свого двору непогана гра. Тренери повинні дивитися на них і забирати їх кращі умови, кращі команди. Як почали ігри, так і закінчили. У підсумку перше місце посіла команда з Городоцького району, друге – у хлопців зі станції «Дунаївці». Бронзу здобули хмельничани. Організатори зазначили, як для аматорів зіграли непогано. Звісно, рівень ніже, ніж в дитячій спортивній школі, тому що там конкретно професіонально займаються на секції, їздять часто на соревнованнях, а ці діти як любителі. Попереду на переможців чекає фінал чемпіонату України з дворового футболу.